Нестача персоналу і скорочення кількості лікарень – такими стали наслідки медичної реформи, що відбулася в нашій державі, розповідає Володимир Василенко. Понад 25 років життя він присвятив сфері охорони здоров'я. Працював хірургом, був головним лікарем обласного центру екстреної медицини та медицини катастроф. Чоловік впевнений, українська і, зокрема, запорізька медицина дійсно потребує змін. Втім, вони в першу чергу мають бути спрямовані на якісне надання послуг пацієнтам і комфортні умови роботи для самих фахівців. Як приклад наводить лікарню у Новомиколаївці. Нету многих специалистов. Кадровый ресурс, который мы теряем, мы уже активно его как бы многие потеряли. И если мы сейчас активно не начнем заниматься кадрами, то есть сохранением их и приумножением, 3-4 года нас некому будет лечить пациентов, к сожалению. Не тільки цей заклад потребує уваги влади. За словами Володимира Василенка, в умовах реформування медичної галузі існування центральної лікарні Запорізького району як конкурентноспроможного підприємства під питанням. Це можна змінити завдяки створенню тут сучасної лабораторно-діагностичної бази та відділення інтенсивної терапії. Та окрім цих медзакладів, у всіх лікарнях фактично відсутнє відділення екстреної допомоги. Екстрена допомога є, а відділення нету. Тобто прийомний покой не виконує ті функції, які повинні бути. Відділення екстреної медичної допомоги, воно призвано оказати ургентну допомогу чоловіку від часу до, там, він може прибувати до 72 часів. Це час как бы, на прийняття питань, рішення з операціями, або ж как бы, підлечити чоловіка, і далі він може в амбулаторних умовах знаходитися. Втім, позитивні зрушення у медичній галузі досягаються завдяки потужним підприємствам області. Так, акціонерне товариство «Мотор Січ» випускає ендопротези тазостегнового і колінного суглобів, що є якісними замінниками для людей з проблемами опорно-рухового апарату. Окрім цього, протези нічим не поступаються у надійності іноземним аналогам, коштуючи при цьому дешевше. Протези, які зготовлюються на «Мотор Січі», вони дуже якісні, вони доступні і вони повертають якість життя для людей. Тобто це дуже приємно. Що у нас є підприємство, яке виготовляє ці протези. Володимир Василенко наголошує, на Запоріжжі має бути застосований комплексний підхід до пацієнта, а лікарні забезпечені високоякісним обладнанням. Покращення здоров'я людей завдяки професіоналізму та ефективному лікуванню має бути пріоритетом у програмі розвитку медичної галузі всієї України.